Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про ендопротезування, тобто заміну кісткової або хрящової тканини на металоконструкцію. Якщо раніше кожен другий пацієнт, який зламав коліни або кульшовий суглоб, залишався на все життя інвалідом, то сьогодні завдяки ендопротезуванню людина за 3-4 місяці повертається до звичного способу життя. Ендопротезування, з англійської «endo» всередині, це сучасний метод лікування захворювань суглобів. При ушкодженні колінного суглоба вільно рухатися людина не може, а при ушкодженні кульшового – взагалі ходити. Проте в силі сучасної медицини замінити уражену ділянку на штучний суглоб. У галузі ендопротезування є чимало досягнень, як зробити заміну рівноцінною. Для того, щоб щось допомогти, треба той суглоб знищений ліквідувати і дати штучний. От є, відрізали ми свою головку і зробили штучну, поставили. От так виглядає протез кульшового суглобу. Якщо, наприклад, вже, як то кажеться, зовсім стерся суглоб, вже кістка на кістку, то треба то відрізати і поставити штучний суглоб. Замінювати зруйновані коліні та кульшові суглоби у Львові розпочали понад 22 роки тому. Тоді це були поодинокі ортопедичні операції. Сьогодні впродовж року лікарі Центру ортопедії Львівського обласного госпіталю інвалідів війни, що у Винниках, проводять понад 150 ендопротезувань. Це так звана світова статистика, все ж таки більше є в людей больовий синдром, розвинутий людей з патологією кульшового суглобу. Зустрічаються такі випадки, що люди з артрозом 4-ї степені колінного суглобу мають менше скарги, ніж люди з патологією кульшового суглобу, навіть при 2-3 стадії артрозу. Після ендопротезування приблизно впродовж тижня пацієнт починає ходити на милицях з неповним навантаженням на суглоб, а приблизно за 3-4 місяці самостійно без опори. Заміни пошкодженого суглоба на штучний найчастіше потребують пацієнти при вроджених патологіях, травмах та так званих артрозах, захворюваннях колінних та кульшових суглобів тощо. Найчастіше скарги виникають все ж таки в людей після 40-50 років. Причиною може бути різні. Це може травма бути, перенесені різні вроджена патологія в дитинстві, захворювання, інфекційні захворювання. Також буває, що не вияснена причина в людей, ніби ніяких було ні перед тим, ні травм, ні вродженої патології, розвивається так звані артрози суглобів. Пацієнти скаржаться на біль, обмеження рухів у суглобі, порушення функції кінцівки. Замінювати зруйновані суглоби штучними лікарі радять не в усіх випадках. Зокрема, перешкодою для ендопротезування можуть стати невилікувані шлункові та серцево-судинні захворювання. Якщо цих ризиків ускладнення немає, то операцію порадять робити, особливо якщо загрожує втрата функції, дошкуляє сильний біль. Для пані Оксани операція із заміни суглоба – єдиний шанс ходити. Раніше, після перелому шийки стегна, пацієнтці вже встановили металоконструкцію, однак імплантант не прижився. Витягнуть, по-перше, ті зламані штирі і поставлять новий суглоб. Це складніша операція, ну, сама по своїй складності. А ходити на милицях то не є вихід. Щороку операції заміни суглобу на імплантант проводять приблизно 5-7 тисячам українців. Проте потребуючих втричі більше через брак бюджетних протезів і відсутність спроможності купити за власний кошт. В Україні ж лише у третині випадків пацієнти можуть безкоштовно отримати металоконструкцію для кісток. На долю мешканців Львівщини впродовж року припадає не більше 30-40 протезів. Це лише третина від усіх операцій. Тепер ми отримуємо ті протези, які вже, ну, в світі їх не ставлять, тому що вони скоро зношуються. І ми вже хворим рекомендуємо, що є кращі протези, але ми їх ніколи не маємо, і ті хворі можуть купити. Бо зараз все можна купити, тільки треба мати фінансову можливість.
У більшості випадків заміна протезу обійдеться хворому і його родині щонайменше в 10 тисяч гривень. Якщо потрібно встановити замінник суглоба, який вже відслужив, коштів потрібно удвічі більше. Зношується конструкція в середньому через 10-15 років. Такі ендопротезування вважаються в ортопедії вищим пілотажем. Якщо це було десь 5 років назад, це було десь 5-10%, то зараз це 15-20%. І от час буде спливати, таких операцій, потреба в таких операціях буде збільшуватися. Найчастіше ендопротезування роблять хворим у віці 50-60 років. Але завдяки сучасним медичним технологіям цю процедуру застосовують у лікуванні молодих пацієнтів. Щоправда, кожні 20 років протез доведеться міняти. Я завжди такий приклад ставлю. Якщо я забиваю цвях в дошку, я буду рухати тим цвяхом, я той цвях скоро витягну, бо ті рухи спонукають, і друге, дошка робиться прухно. Так само і в кісті. Ти забив протез, якщо хворий не вважає, то і протез може розрухатися, і з часом кістка робиться прухно, тоді треба міняти. А щоб міняти, треба мати зовсім інші протези. Через брак фінансів кількість операцій з заміни штучних суглобів не перевищують 10% від усіх, що проводять у світі. Сьогодні в Україні за державний кошт оплачується лише третина ендопротезувань. У сусідній Польщі таких втручань проводять до 40 тисяч на рік. Причому пацієнти під опікою держави. Сталася приємна річ. Ще 10 років тому держава повністю взяла на себе витрати щодо ендопротезування хворих. Протез коштує 5 тисяч злотих, а цементні – наполовину дешевші. У центрі ортопедії щороку проводять до 40 спинальних операцій. Зокрема, замінюють імплантанти поперекового відділу хребта. Цей напрямок у відділенні почали розвивати, оскільки чимало пацієнтів звертаються із схожими до проблем кульшових суглобів симптомами. А в них виявляють захворювання хребта. Найчастіше це ділянка поперек, оскільки навантаження на поперек є найбільшим в нашому організмі, то ми найчастіше маємо патологію на двох рівнях. Це рівні найнижчих дисків L4, L5 і L5S1. Це є наслідки дегенерації, утворення кил дисків, це переважно низькі рівні поперекового відділу хребта. Це важкі захворювання, які називаються спондилолістези. Це дегенеративна зміна, коли один хребець по відношенню до іншого зіскользує, з'їжджає до переду чи до заду, і наше завдання поставити це на місце. Лікарі-ортопеди наголошують, із проблемами в хребті не слід одразу ж бігти до цілителів. Це може бути небезпечно. Сьогодні, за спостереженнями лікарів, кожен другий пацієнт вже вдавався до нетрадиційних методів лікування. Ми маємо багато пацієнтів, які приїжджають після таких, скажімо, народних цілителів в лапках. Вони нам часто дають більше роботи і дають більше роботи на операції. Людина, яка не обізнана, не має елементарних обстежень поперекового відділу хребта, і коли проводить якісь маніпуляції, а це найчастіше якісь скручування, якісь ходіння по людях, приводить до негативних наслідків. Ортопеди кажуть, дуже часто полегшення після відвідин костоправів збігається у часі, коли біль вже і так має пройти. І тому така допомога сприймається як ніби зцілення. Однак результат може бути і непоправним. Ми маємо різні стани. Ми маємо часто, коли є біль в спині внаслідок якогось метастатичного ураження хребця чи первинної пухлини, чи остеопорозу. І найчастіше маніпуляції над даним сегментом викликають патологічні переломи. Часто буває, коли є банальний стан люмбаго, простріл в спині, а жорстка маніпуляція чи маніпуляція безпричинно, некваліфікована маніпуляція на спині приводить до тої самої кили. Тобто наступає травматичний розрив диску, якого, можливо, до того і не було. А тим паче небезпечно, коли біль у спині може загрожувати взагалі втратою рухової можливості. Коли випадає функція нижньої кінцівки, за що відповідає поперековий відділ хребта, то це є стан, який негайно повинен, людина негайно повинна звернутися до лікаря. Бо, скажімо, коли стан триває довше, то функція після навіть оперативного лікування ноги може не відновитися.
За світовою статистикою, понад 80% населення буде раз у житті стикалися із проблемами із спиною. І лише 10% з них мають захворювання хребта. Тому фахівці радять обстежитися, а не ходити з болем у спині. Наші пацієнти, які звертаються до нас, досить часто кажуть, болить нога, болить спина. Це триває і 2 місяці, і 3, і 6. Пацієнти дають собі раду. Українці привикли терпіти біль. За кордоном жодна людина не буде ходити з болем понад 10 днів. Їй треба бути активним, їй треба працювати. Вона завжди буде спеціаліста, який цю біль ліквідує. Тож наші пацієнти з болем раду собі дають. Це ліки нестероїдні, певний лікар назначає певні ліки, біль знімається. Зміни у суглобах і хребті не з'являються зненацька. Це зазвичай тривалий процес руйнування хрящової і кісткової тканини. Тому берегти суглоби і хребет треба з молоду, особливо жінкам під час вагітності і у післяродовий період. Жінки хворіють частіше на дегенеративні ураження суглобів, ніж мужчини. Що воно по спадковості не передається. Як правило, якщо мала мама, це не означає, що будуть діти мати. Ось, але частіше це є патологія жінок. І так само оперуємо процентів, мабуть, і десь так 60% хворих оперується жінок в нашому відділенні, чим мужчин. Проблеми із суглобами найбільше починають себе проявляти з віком. За статистикою, проблеми з суглобами відчувають 40% людей після 40-річного віку і 80% старших за 60 років. Серед хвороб кістково-м'язової системи більше третини пацієнтів мають остеоартроз. На жаль, якщо хворого вже почався явище артрозу, то ми не можемо той процес вилікувати, але ми можемо його призупинити або так зробити сповільнення його прогресування. Для того треба заживати препарати, так звані хондропротектори, які дають можливість покращення розвитку хондроцитів, або так звані, досить часто ми використовуємо препарати, які вводяться внутрь суглобову. Лікарі радять, якщо вам дошкуляє будь-який біль чи дискомфорт в суглобах або хребті, не зволікати з лікуванням. Адже ці недуги призводять до незворотних наслідків. Правильне і вчасно призначене фахівцем лікування збільшує шанси хворого покращити стан здоров'я і якість життя. За оцінками спеціалістів, у третини пацієнтів після 40 років виникають проблеми у суглобах. Тому, за порадою лікарів, треба звертатися по медичну допомогу за будь-яких дискомфортів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».